робити. Передавайте. Я вважаю, що ви правильно робите, що їздите по Україні і робите такі чудові зустрічі. Ви багато зробили, добре ви вважаєте. Що саме? Щоб потрібно бути здоровим. І вести здоровий спосіб життя, не вживати алкоголь, сигарети, наркотики. Потрібно не вживати що? Алкоголь, сигарети. А круто бути крутим чи простим? Простим. Яким? Простим. Простим. Ти що, ще скажеш? Так, мені дуже подобається, що ви їздите. Я думаю, що людей стане більше здорових, вірующих в Бога. І я теж хожу до церкви, і мені дуже подобається. Класно. Тобто ти думаєш, що круто не бригаду дивитися Богу молитись? Це круто? Це набагато крутіше, правда? Так. То зараз така мода пішла, що круто буде там пальці такі, щоб тебе були. Ну от, молодці, дякую вам, що ви не посоромились, сказали свій коментарі. Як вас звати? Скажіть, як звати? Снігур Настя. Як? Діана. Дякую.